Наші ювілейні урочистості продовжуються. І ми маємо за честь вітати в цій залі людей, доля яких була поєднана з філармонією. Сьогодні на свято запрошені народні артисти України Антоніна і Світлана Маренич. Заслужені артисти України Віктор Дужич Ніколайчук. Будь ласка, вставайте, щоб вас побачили всі, шановні друзі. Галина Кажан. Петро Комарук. Заслужені діячі мистецтв України Мирослав Степанишин та Леонід Михайловський. Заслужені працівники культури України Євген Шаюк, Олег Козачук та Олександр Мізюк. Ми раді бачити серед нас заступників директорів філармонії Варвару Романову Шмільову. Дякую вам, Варвара Романівна, дякую. Миколу Самчука. Артистів першого складу хору Ірину Должанську. Миколу Черкавського. Мілентину Богданець. Надію Денисюк. Дякую вам. Артистів першої творчої колективі філармонії Юхима Котлярського. Світлану Барську. Людмилу Масляну. Дмитра Вілушенка. Віктора Заворовського. Анатолія Юртаєва, Катерину Шолохову, керівників і артистів камерного ансамблю і оркестру Володимира Шолохова, Ігоря Гринківа, Ігоря Сметаніна, Михайла Вівчарука, Мирослава Гоцька, Петра Сухоцького, Світлану Марчук, Сергія Беня. Почесні гості свята сьогодні – артисти хору. Тамара Загреба. Надія Воронюк. Тетяна Чепелюк. Володимир Овсійчук. Володимир і Валентина Мельничуки. Аплодисменти. Дякую. Світлана Опанюк. Піднімайтеся, друзі, піднімайтеся. Нехай ми всі вас побачимо. Лариса Іванова. Микола Савчук. Володимир Чернов. Наталія і Юрій Ширми. Артисти Святослав Блащук. Станіслав Тимофійчук. Сергій Ленартович. Валерій Ленартович. Вадим Галушук. Людмила Кабардіна. Сприяли роботі творчого колективу філармонії Антоніна Малащук. Лариса Омельчук. Галина Корнійчук. Галина Заєць, Алла Соловей, Лео
нашому родинному святі дружини, матері, сини і доньки артистів, котрі творили славний літопис філармонії. Серед почесних гостей також журналісти, котрі висвітлювали найважливіші мистецькі події. Творчі партнери і колеги з Рівненської, Хмельницької, Брестської філармонії на чолі із директорами. Вітаємо вас! Вітаємо вас, дорогі глядачі! Ваші оплески і теплі посмішки – найвища нагорода для артистів. На адресу філармонії надійшли вітальні телеграми від героя України Мирослава Скорика, народних артистів України Ігоря Блажкова та Лідії Шутко, ректора Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, народного артиста України Ігоря Пилатюка, лауреатів міжнародних конкурсів Остапа Шутка, Олега Полянського і Олександра Сарацького. Зачитаю одну телеграму від народного депутата України Володимира Карпука. Сердечно вітаю адміністраторів та артистів Волинської обласної філармонії. Творчі колективи філармонії та окремі виконавці добре знані і шановані не лише в Україні, а й далеко за її межами, що свідчить про високий рівень їхньої виконавської майстерності, що радує і викликає почуття гордості у нас, земляків волинян. Тож низький вам уклін, всім вам за ваш талант, за ваше чаруюче мистецтво, за вашу клопітку, але таку необхідну для суспільства працю. Зі святом! Дякую. І, на жаль, через хворобу народний артист України не зміг сьогодні прийти до нас на свято. Це Товій Рівець. Але від нього є телеграма. І я з великим задоволенням зачитаю вам зміст. Поздравляю колектив Волинської філармонії з прекрасним світлим ювілеєм. Бажаю вам, друзі, щоб джерело творчого натхнення, сил, любові завжди було наповнено пристрасним серцем і душею для людей. Коли ми виходимо на артистичний божественний вівтар, сцену високого мистецтва, а також гармонії і щастя. Міцно всіх обнімаю, народний артист України Товій Рівець!